На Рівненщині селяни взялися самотужки ремонтувати шляхи, бо дістало бездоріжжя. Зібрали майже мільйон гривень, закупили щебінь та засипали болото, яке неможливо було ні пройти, ні проїхати. Дорогу протестувала і наша кореспондентка Сніжана Сидорук. По нашій вулиці ось такі ями були, не пройти, не проїхати. Багнюка по коліна, машини просто грознуть. Ось такими донедавна непроїзними були чи не всі вулиці в селі Кідри. Від такого бездоріжжя селяни стомилися, великого будівництва не дочекалися, тож і затіяли ремонт самі. Щебень закатали грейдером, дорога стала проїзною. Анатолій Луковець за місцевого дорожника ділиться своїми технологіями. Все розрівняли, завезли піском своїми силами, своїм транспортом, привезли крупний щебень, просипали мелким. Власні щебенево-піщані технології зарекомендували себе добре. Ось цю сусідню вулицю замостили ще 3 роки тому. Покриття й досі тримається і зі снігом не сходить. Дорога вийшла скромненька, але зараз в будь-яку погоду доїдеш. Зразу було краще, трошки воно просіло, втрамбувалося. Зараз якби можна було б, то ще можна було б ще трошки підвести і підремонтувати. Щоб содержати її в належному стані. Загалом селяни в такий спосіб вже полагодили 8 вулиць. Щебеню дрібного та великого знадобилося аж 4 тисячі тонн. Це приблизно 120 вантажівок. Усе коштом місцевих жителів. З одного двору на цей ремонт збирали до 10 тисяч гривень. Приблизно до 1 мільйона людських грошей вже вклали на це покриття щебневе. Кілометраж приблизно 3 кілометри. Протяжність цих вулиць. Свіженький ремонт уже випробував місцевий водій Іван Павлюк власним мікроавтобусом. Шлях, зроблений руками селян, нахвалює. Були баюристи, можна було їхати тільки 10-15 кілометрів на годину. А зараз? Ну, а зараз дозволяє і 50. Підвиска набагато довше буде ходити. Тестуємо хендмейд-дорогу і ми, хоч в салоні трохи й трусить, але машина не грузне. Селяни все ж таки сподіваються і на асфальтне покриття, принаймні, центральної дороги. Вона теж давно потребує капітального ремонту. Шлях у понад 2,5 кілометри. Обласні чиновники пообіцяли відремонтувати уже цьогоріч. Майже за 38 мільйонів гривень. Виготовлено проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт цієї дороги. Відбувся тендер тиждень тому. Є переможець торгів. Очікуємо на фінансування і початок будівельних робіт. Село Кідри найбільше в Кононецькій громаді. Тут мешкає майже 3 тисячі жителів. І щороку їх тільки більшає. Молоді сім'ї звідси не виїжджають. За останні 3 роки у селі звели щонайменше 100 нових будинків. Тепер власноруч узялися ще й прокладати дороги. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер». Рівненська область.